Фахівці зазначають, що в останні роки хвороби нирок помітно почастішали і помолодшали. На жаль, більшість ниркових захворювань є хронічними. У медичному середовищі говорять, що лікарі-нефрологи старіють разом зі своїми пацієнтами. І сьогодні до розмови ми запросили завідувача педіатричного відділення номер 2 Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні, координатора УОЗ облдержадміністрації за напрямком дитяча нефрологія Жанну Новікову. Доброго ранку вам! Добрий ранок! Перш за все, вітаємо вас зі святом! Дякую. Здоров'я вам і наснаги в вашій роботі. Дякую. В одному з інтернет-видань я прочитала, що хворі нирки – це проблема молоді. Наскільки є сьогодні молодою ця хвороба? На сьогоднішній день можна говорити, що хвороби нирок зустрічаються у будь-якому віці і, на жаль, із новонародженого віку також. Частіше всього у новонароджених дітей ми зустрічаємося із вродженими вадами нирок, де має дуже важливе значення рання їх діагностика, тому що коригувати ці стани на сьогоднішній день також є можливі. А які існують хвороби нирок? На сьогоднішній день у всьому світі прийнято всі захворювання нирок об'єднувати в одне поняття – хронічне захворювання нирок. І для нього ми виділяємо, приводять до цього захворювання мікробно-запальні, аутоімунні, вроджені аномалії розвитку нирок. І нирка є певним індикатором здоров'я всього організму. Хвороби нирок можуть розвиватися, якщо ви маєте хворе серце, якщо ви маєте цукровий діабет, якщо ви маєте і не коригуєте, неуважно відноситися до свого здоров'я, артеріальну гіпертензію, нирки також можуть реагувати змінами і захворюваннями. А як можна визначити, побачити, відчути порушення роботи нирок? На жаль, які, можна сказати, симптоми? В першу чергу, враховуючи, що я педіатр, я б хотіла звернути увагу батьків, що досить велика кількість захворювань нирок може мати латентний, тобто торпідний перебіг. Нирка за своєю структурою має особливості, вона не має больових рецепторів. І вроджені вади нирок у дітей можуть перебігати абсолютно безсимптомно, не маючи ніяких скарг і ознак ні в ні в обстеженнях, скажімо, загальних, які звикли робити загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. І ці зміни можна діагностувати лише при певних обстеженнях. Тому я б радила всім батькам, які мають пацієнтів, маленьких дітей, лікарям загальної практики, сімейної медицини, які мають своїх пацієнтів, рекомендувати дітям молодшого віку, 2-3 роки, які не проходили ультразвукових досліджень, такі дітки на сьогоднішній у нас є, рекомендувати і проходити ультразвукові дослідження для ранньої діагностики вроджених вад розвитку. Тому що вони можуть приводити і давати клініку, те, що ви запитуєте, уже на тій стадії, коли потрібно лікувати методом діалізу. А чи можна якось все-таки в домашніх умовах мамі помітити без дослідження? Симптоми нирок загальні запального процесу, мікробно-запальні захворювання, звичайно, мамі можна помітити. Якщо з'являється любий перебіг, тривалий перебіг захворювання, висока лихоманка у дитини, наприклад, з вірусною інфекцією, де частіше всього ми зустрічаємося, потребує, якщо вона триває більше 3-5 днів, потребує загального дослідження, спеціального лабораторного дослідження і визначення уже загального аналізу сечі. Діти скаржитися можуть на часті сечовиділення, якщо є інфекція, на болі в поясниці, на болі в животі. Частіше всього це можуть бути просто загальні симптоми слабкості, вялості, які характерні для дуже багатьох захворювань. Тому любе захворювання, яке перебігає більше 3-5 днів, вірусне захворювання, потрібно звертатися за допомогою до лікарів. Пані Жанно, я тут хотіла трошки повернутися до попередніх слів. Ви казали, що немає больових рецепторів, правильно я вас зрозуміла? Чи не виявляється так? Сама паренхіма нирки не має больових рецепторів. Але як же тоді больові... ниркові коліки? Ми знаємо, наскільки капсула, це болюче. Капсула нирки, капсула нирки. Тому якщо вроджені вади, коли розтягується капсула нирки, реагують тоді больовим, тоді діагностуються. Ну в тому-то і справа, якщо не доходить і ниркова паренхіма може загинути, не маючи ніяких больових ознак і симптомів. Тобто біль у даному випадку – це навпаки нормально, біль тоді це людина чудово. Може звернутися да, до лікаря. Біль створений природою, який допомагає нам і звертає увагу на те, що десь є проблема. Якщо болю немає, проблему можна не бачити і невчасно лікувати. Тому… Я чула таку думку, що якщо хворі нитки, то частота інфарктів і інсультів в декілька разів більше. Чи це є правдою? І хто взагалі входить до груп ризику?
Ну, ви знаєте, якщо ми говоримо про те, от частота ниркових захворювань, якщо ми беремо загальну популяцію населення, наприклад, захворювання нирок, можна сказати, що зустрічається у 14-15%. Якщо ми беремо популяцію із груп ризику, то там захворювання нирок зустрічається 36-40%. До груп ризику відносяться люди з підвищеним артеріальним тиском, люди із цукровим діабетом, люди із серцево-судинними захворюваннями. Да, дійсно так. На сьогоднішній день, коли проводяться наші конференції, вони проводяться кожен рік і в усьому світі, це завжди мультидисциплінарні конференції. Ми зустрічаємося і працюємо разом із кардіологами, з ендокринологами, тому що нирки – індикатор здоров'я організму. Від того, як працюють нирки, залежить серцево-судинна система і навпаки. Серцево-судинна система, яка не коригується, люди, які не слідкують за своїм здоров'ям, вони можуть мати проблеми з нирками, які можна буде лікувати лише шляхом замісної ниркової терапії, гемодіалізом. І повірте, таких людей досить багато, саме тому в Житомирі на сьогоднішній день працюють над тим, щоб відкрити ще одне відділення замісної ниркової терапії. Якщо не лікувати хвороби нирок, що людей, що людина очікує? Прогресування захворювань нирок. Справа в тому, що навіть без захворювань нирок функція з віком втрачається. Ну, вважається так, що кожні 10 років на 10% втрачається функція нирок. Ми народжуємося з певною кількістю чудових нефронів, їх по мільйону у кожній нирці, які виконують основні всі функції, що забезпечують нам здорове самопочуття. Ми їх із віком втрачаємо, навіть не маючи ніяких захворювань нирок. Тому слідкувати, я б рекомендувала визначати основні показники, параметри здоров'я, біохімічні, людям після 30-40 років, навіть які не мають ніяких захворювань, хоча б один раз в рік рекомендувала. Я б хотіла повернутися до проблеми уже замісної терапії, гемодіалізу. Це досить дуже дороговартісна процедура, так? Так. І в державі зазвичай от обговорюється питання виділення коштів. Чи є зараз проблема з цим? На сьогоднішній день в Житомирській області наші пацієнти забезпечуються гемодіалізом повністю, я б сказав, в повному об'ємі. Чи багато таких пацієнтів у нас? Зокрема, я так розумію, ви... Ну, ви знаєте, якщо говорити за дітей, я хочу з задоволенням повідомити, що на сьогоднішній день протягом останніх 5 років дітей, які знаходяться на діалізі, на діалізній терапії, у нас немає. Хоча 5-6 років назад у нас в рік було таких 7-8 дітей. І основна причина, будемо говорити більше про дітей, основна причина – це ті самі вроджені аномалії розвитку нирок. На сьогоднішній день, завдяки тому, що все-таки працюють наші перинатальні центри, що проводяться у дітей рання діагностика вроджених вад, що ми можемо на сьогоднішній день їх коригувати, контролювати, проводити нефропротекторну терапію, це тобто таку терапію, яка дає можливість нирки зберегти свої функції, відновити їх, якщо вони певною мірою втрачені. На сьогоднішній день дітей на замісній терапії ми не маємо. А які області? Методи профілактики хвороб нирок? Ви знаєте, на всіх наших конференціях, коли збираються лікарі, ми більше обговорюємо питання, як бути здоровим, як що рекомендувати, як зберегти нирку здоровою. Ці рекомендації, я думаю, нікого не здивують. Це достатній питний режим, це раціональне харчування, яке відповідає віку дитини, це не зловживання і відмова від куріння і вживання алкоголю. На що б я хотіла звернути увагу дітей і батьків? Коли я даю такі рекомендації, зазвичай досить часто чую від батьків, чую, що тобі там лікар каже, чого потрібно притримуватися. Я хочу сказати, що це має бути культура в сім'ї, що це не має бути робити одна дитина, що так, як ми привикли чистити зуби вранці і ввечері, так певні звички по харчуванню, по вживанню води, по фізичному навантаженню, вони мають бути пріоритетами в сім'ї, в суспільстві, в місті, в державі.